шкода дощі, де не взяв гуляти. Надо з тобою зонтик взяти. Із дому нельзя виходити. Якщо такий сильний дощ іде, то можна намокнути. Надо зонтик взяти з собою. Тобі не подобається дощ, так? А чим дощ корисний? Яка від дощ яка користь? Роса. А навіщо потрібна роса, волога? Тому що не треба зривати. Що таке дощик? Дощик – це капельки. Капельки – це дощика, які вони перепаряються і стає потім дощик. А чому дощик йде? Вже наступає осінь. А чому восени завжди дощик йде? Бо хмаринки. Чорні і сірі. А чому з чорних і сірих йде дощ? А з таких біленьких і блакитних не йде дощик? Бо сонечко. А звідки береться дощик у хмаринках? Не знаю. А ти любиш дощ? Ні. Чому? Ну, люблю просто цей, намокають дітки. По дощі, так? Да. Це погано. А чому? Бо дощ може намочити. Можна застудитись, так? Так. А що потрібно робити, щоб не намокнути, не змерзнути, коли дощик? Треба тепло одіватися і або під плащом іти, або зонтик. У тебе є парасоля? Так. Да. І плащ, і парасоля. То ти не намокаєш, так? Да? А чим дощик корисний, як ти гадаєш? Бо він поливає рослинок. А навіщо рослинки поливати? Щоб вони гарно росли. Тобто без дощика ніяк не можуть рослинки рости? Ні. Може сонечко, вони можуть зголіти. То дощ хороший? Так. Да. Що таке дощик? Дощик – це капельки. А капельки йдуть з неба. Стучок прямо. От. А де там беруться краплинки, хмаринка? Капельки беруться Як у хмаринках виникають краплинки? Бо хмаринки літять, а на них капають. На них. От. Вони набираються водички, так? Да? А потім що відбувається? А потім дощик капає на птичку. А ти любиш, коли йде дощ? Ні. Чому? Ну, дощик, коли капає, він тоді капає на цвіточки, і цвіточки виростають. А ти дощ не любиш, да? Але він корисний, не? А як потрібно вдягатися, щоб не намокнути в дощі? Треба одягатися тепло. Треба одягати кофту з капюшоном, джинси. Можна костюм ще, можна теплий. Дощик – це коли капають крапельки із неба. А чому дощик йде? Тільки давай так голосно, щоб тебе всі чули, я почула, бо я погано чую. Чому дощик йде, як ти думаєш? Щоб росли квіти. А ти любиш дощ? А чому не любиш дощ? Дощ.
Дощ дуже сильний йде. І коли дуже сильний, то ніхто не виходить на вулицю. А чому ніхто не виходить на вулицю? Тому що іде дощик із хмарок. І коли він дуже починається дуже великим, то ніхто не виходить із хати. Всі сидять в хаті.